Мені наші колеги сказали, що в них є імпровізація коротка, яка присвячена Володимиру Зеленському. Дякую. Раз-два, раз-два. А давайте зараз разом заспіваємо. Ви готові? Ти казала, у неділю підем разом на дебати. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума розуму звела. Дякую!